Пробне ЗНО-2021. На Черкащині майже 5 тисяч випускників зареєструвалися на тестування. Про це звітують в обласному управлінні освіти і науки. Випробувати себе на пробному тесті планує майже половина випускників області. Більшість зареєструвалася для проходження ЗНО з української мови та літератури, математики та англійської мови. Менше охочих обрали історію України, біологію, фізику, географію та хімію. Нагадаю, цьогоріч через карантин учасники пробного ЗНО обирали лише один предмет. Вартує таке тестування майже 250 гривень. Проходитиме воно винятково онлайн. Саме оцінювання заплановане на 10 квітня.